Російські військові скинули у Береславі вибухівку з безпілотника. Це сталося 1 лютого о 16-й годині. Внаслідок атаки загинули двоє іноземних волонтерів. Ще чотирьох поранених ушпиталили, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Волонтери одної з швейцарських організацій, які приїхали допомагати людям, була атакована автівка, біля якої вони знаходилися, російським дроном, і внаслідок чого двоє чоловіків громадянства Республіка Франція загинули, ще троє громадян Франції отримали поранення, в тому числі і жінка, і з ними також був волонтер український, він також отримав поранення. Це свідомий злочин з боку російського режиму, тому що коли вони працювали з дронів, робили скіт, вони чудово бачили, що це цивільне, що немає ніякої зброї, але вони все ж таки, хтось прийняв рішення цей удар нанести. І стан поранених, за моїми даними, він стабільний. Нас в організації ми не повідомляємо поки що, поки немає офіційні заяви від самої організації стосовно цих людей. Національна поліція Херсонської області розпочала кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України.